Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, чим живуть українські студенти, з нашим гостем Андрієм Черних. Він голова, координатор громадської ініціативи «Студентський захист». Вітаю вас, пане Андрію. Отже, з таки 17 листопада відзначаємо Міжнародний день студента. Але наскільки це свято саме для наших українських студентів? Чи дійсно вони можуть гордитися тим, чим живуть і чим займаються? Це свято, безумовно, для більше ніж 2 мільйонів студентів, які навчаються в наших вищих навчальних закладах, і тому це вони дійсно будуть святкувати. Завтра заплановано дуже багато заходів, як у Києві, так і в інших регіонах. І, в принципі, студенти наші почуваються не гірше, ніж їхні ровесники в країнах Східної, так і Західної Європи. Почуваються не гірше саме в чому? В навчанні, викладанні чи в житті, в стипендіях, можливо? Ну, я так скажу, що практика безкоштовного навчання, як в нашій країні, не розповсюджено в Західній Європі. І тому це є великий плюс для наших студентів, тому що, як правило, в країнах Західної Європи навчання є платним, там є відповідні гранти, але навчання все-таки є платним. У нас воно є для більше ніж 50% студентів безкоштовним. Ну, чому тоді жаліються, що дуже багато студентів не можуть навчатися або абітурієнти не можуть вступити на державне замовлення? Чи це вже до рівня знань, які вони отримали під час навчання в школу. Тобто проблема з якості вищої освіти, з якості середньої освіти, вона залишається і над цим потрібно працювати. У нас забагато кількість вищих навчальних закладів, їх необхідно об'єднувати. Не може бути на таку країну, як наша, вузів 3-4 рівня акредитації більше 360. Це забагато. В країнах Європи, в деяких сумарно менше вузів, ніж у нас в одній країні. Тому є така проблема, і тому над цим потрібно працювати. Що найбільше турбує зараз сучасних українських студентів? Перша проблема – це, звичайно, стипендії. Їх ніколи не вистачає, але сьогоднішній рівень стипендії – 730 гривень. Це, звичайно, не так багато. І, наскільки мені відомо, в законопроєкті про вищу освіту, який найближчим часом буде розглядатися на уряді, заплановано поступово підвищення до 2015 року до рівня мінімального прожиткового рівня. Тобто це є прогрес. Друге питання, яке турбує студентів – це студентські гуртожитки. На сьогоднішній день десь приблизно 85% студентів забезпечені місцями гуртожитку, а 15% – ні. Тому це є проблема, і ми виступили з ініціативою, щоб уряд розробив і затвердив програму студентських гуртожиток, яка передбачала б розроблення відповідної концепції і програми для реконструкції будівництва нових гуртожитків. І нова редакція закону про вищу освіту це буде дозволяти, тому що будуть відповідні митні та податкові пільги, зміни до бюджетного кодексу, які будуть дозволяти вищим навчальним закладам використовувати свої вільні кошти, які вони заробили на оновлення своєї матеріально-технічної бази. Тобто це є дві проблеми основні, які турбують абсолютно більшість студентів. Ну, як вам вдалося вирішувати, які проблеми? Бо я знаю, що до вас звертаються студенти, вам пишуть на сайт. З чим найбільше звертаються? Що найбільше от саме турбує? Останнім часом найбільше було звернень по стипендіям, тобто були випадки, коли затримало стипендію. Перед виборами, так, наскільки так, знаю. Так. І на протязі 2 днів спільно з міністерством нам вдалося регулювати це питання, тобто була відповідна робота з вузами і студенти отримали стипендії. Потім була проблема з невчасною видачею студентських квитків. Також ми звернулися до міністерства, був перелік вузів близько 20, де є така була проблема по різним об'єктивним, суб'єктивним причинам, але вона була. Таки вдалося її вирішити, студенти отримали квитки. Mm-hmm. Тобто така спільна робота з міністерством, вона дозволяє вирішувати студентські проблеми. Взагалі, наскільки у нас уряд слухає студентів, дослухається, допомагає? Дослухається, тому що виходу під час... немає. Ну, не те, що виходу немає, просто вони зацікавлені в цьому. І останнім часом було прийнято урядове рішення про створення молодіжної громадської ради при Кабінеті міністрів, куди війшли і представники студентського самоврядування. Урядом було прийнято рішення залучити студентів до розробки нової редакції про закону про вищу освіту, також плюс. І нещодавно, позавчора, була зустріч з президентом України, також зі студентськими організаціями. Тому можу сказати, що студенти не обділені увагою. Власне, що зараз студенти ініціюють, що вносили от саме в вищу освіту, в цю реформу? Під час доробки до законопроекту про вищу освіту вносились пропозиції щодо збільшення рівня стипендії, щодо незмінності плати за навчання у вищому навчальному закладі протягом навчання, тобто якщо вона встановлена на певному рівні, то вона не може буде змінюватися. Безкоштовної бази для практик вищих навчальних закладів, тобто щоб студенти мали можливість
проходити безкоштовну практику на підприємствах по профілі своєму навчання. Тому що у нас дуже велика проблема невідповідність теоретичних знань практичним навичкам. І це є дуже серйозно. А практику проходити тільки в державних чи можна і ні, з ні, в інших, приватними? Абсолютно. Тобто це вже після ухвалення цієї нової редакції, це буде робота вищих навчальних закладів, щоб вони проводили відповідні переговори з підприємствами різних форм власності, переважно комерційних, тому що державних зараз залишилось приблизно 0,3%. Тому, безумовно, це мова йде про приватні підприємства, про співпрацю з органами влади. Дійсно, дуже часто говорять, що не можна просто влаштуватися, або треба під час навчання якось входити поступово, щоб на роботі знали тебе вже. Наскільки дійсно це проблема, наскільки критично для студента? Так, це є також дуже важлива проблема, і нещодавно прийнятий закон України про зайнятість частково її може вирішити. Відповідно до нього є можливість у роботодавців, які створюють нові робочі місця для молодих людей, перше робоче місце, не платити єдиний соціальний внесок, а це приблизно 30% від загального обсягу зарплати, якщо вони беруть молодого спеціаліста протягом року. Але вони не мають права його потім звільнити ще протягом року. І молодий фахівець на протязі 2 років зможе показати свої навички, свої вміння. Якщо він дійсно покаже себе професіоналом, у роботодавця не буде причин відмовляти йому і далі працювати. Якщо ні, це вже справа власне випускника вуза, наскільки він зміг ефективно використати свій час навчання і час рік, 2 роки на підприємстві для того, щоб показати, на що він здатний. А наскільки дійсно часто не відповідають знання? Абсолютно, абсолютно дуже часто. І є проблема також завищення вимог випускників вузів до своєї самооцінки, заробітної плати, на яку вони розраховують. Тобто всі, ну не всі, себе вище оцінюють. Так, так? Більшість випускників вважають, що вони після завершення вузу мають отримати зарплату $1000 і керувати підприємствами, галузями, напрямками, що безумовно не відповідає їхній кваліфікації. А були такі випадки, що дійсно брали відразу на якусь високу посаду студентів? Ну мені невідомо про таке. Якщо це були, але це зрозуміло, що або по телефону, або знайомі. Я зрозуміла. Давайте послухаємо запитання від глядача. Здравствуйте, меня зовут Елена, и у меня такой вопрос, скажите, есть ли какие-то, может быть, законопроекты или какие-то программы, которые обеспечат международный обмен студентов? Вот мне бы очень хотелось, допустим, попрактиковаться в каких-нибудь европейских странах или даже хотя бы ближних, странах ближнего зарубежья, то есть вот есть ли какие-то вообще вот перспективы и можно ли как-нибудь на это рассчитывать? Україною підписано дуже багато двосторонніх угод з урядами і міністерствами профільними з інших країн, західними, в тому числі і Сполученими Штатами, щодо обміну студентами. І тому ця робота, відповідно, здійснюється міжнародними відділами у вищих навчальних закладах. І саме тоді потрібно звертатися за інформацією, з якими вузами у цього вузу є партнерські відносини, відповідна можливість проходжувати практики. Також є державна програма навчання найкращих студентів і аспірантів в найкращих вузах світу. Кожен рік туди відправляється 100 студентів, 100 аспірантів і 100 кандидатів наук, відповідно, в тому числі і в Гарвард для навчання. Наші... Це за державні кошти. Ну, рівень наших студентів, він наскільки відповідає європейському? Чи перевищує, чи, можливо, в деякій мірі? Не можу сказати так, наскільки перевищує або не перевищує. Тому що, наприклад, якщо брати рейтинги вищих навчальних закладів, то в цьому році лише Київський національний університет Шевченко увійшов до групи 501-550 рейтингу QS кращих вузів світу. Тобто це один із міжнародних рейтингів. Також 2 вузи КПІ і Донецький національний увійшли до групи 600-650. Тобто це є показник і відповідно, на жаль, поки що ми не входимо до найкращих 500 вузів світу. Тому до цього треба прагнути. Яким чином ми дійсно можемо цю ситуацію виправити? Можливо, є якісь рекомендації європейських експертів? Перш за все, це необхідно підвищувати матеріально-технічну базу наших вузів. Вона у нас застаріла, і тому відповідна наука, а це один із пріоритетних показників, цитованість в іноземних виданнях, а це знання іноземних мов нашим професорсько-викладацьким складами студентами, на жаль, ще бажають бути кращим. Тому ці 2 показники необхідно поліпшувати, підвищувати. У нас вже закривали вищі навчальні заклади. Так, безумовно, неякісна освітня послуга повинна бути каратися, є відповідні умови і механізм уряду закривати такі вищі навчальні заклади, тому що вони не можуть називатися вузами, якщо знаходяться або в однокімнатній квартирі, або десь в підвалі. Ну, наскільки от зараз відповідають всі вищі навчальні заклади тим критеріям, якими вони потрібні бути?
Формально відповідають, але за змістом дуже рідко ні. І це показують вступні кампанії останніх років, де є вузи, я просто зараз не можу по пам'яті назвати, де не було жодної заяви абітурієнта. Тобто означає, що вуз цей, ну, не може називатися вузом. І відповідно він або сам прекратить свою роботу, це, як правило, комерційні вузи, або будуть відповідні реакції Державної інспекції навчальних закладів, яка перевірить відповідну документацію і зробить відповідні висновки. Що стосується оплати, якраз те, що змінює часто і оплату під час навчання, і взагалі, наскільки відповідають ціни якості освіти? Можливо, ми платимо не за те? Є така проблема, і тому ми вийшли з ініціативи до уряду розробити єдину сітку визначення оплати вартості навчання у вищому навчальному закладі, щоб можна було зрозуміти кожному абітурієнту, батькам, за що платить абітурієнт, за що платить студент при навчанні у вищому навчальному закладі. А що в цій сітці? Це повинно бути відзначатися, залежати вартість навчання від професорсько-викладацького складу, від того, скільки там працює видатних вчених, там, кандидатів, докторів наук, яка матеріально-технічна база, яка наповнюваність групи. Тобто, якщо 30 студентів в групі, це одна якість, якщо 10, це зовсім інше. І тому, в залежності від цього, повинна і залежати вартість навчання, а не просто братися зі стелі. Наскільки змінюються студенти з роками, якщо, наприклад, 10 років назад одними були, зараз іншими, чи все-таки немає такої відмінності чіткої? Та я навіть не знаю. Або ставлення навіть до навчання? Більшість студентів зараз намагаються заробляти під час навчання. Тобто раніше все-таки більшість, ну, ходила на пари. Ну, я в свій час, це 98 рік, дуже мало студентів, коли поєднували навчання з роботою. Зараз ця кількість студентів дуже сильно збільшилась, тому що студенти мають, ну, забезпечити собі життя, як стипендія не дозволяє, і батьки не всім зможуть дозволяти допомагати. Ну, це більше саме змушує сама так, ситуація. Так. Чи студенти все-таки прагнуть швидше влаштуватися на роботу? Знову таки, ні, тому що вони це навчання поєднують не з роботою по спеціальності, на жаль. Тобто дуже мало випускників, які продовжують роботу за фахом. Це також є проблема системи нашої вищої освіти. Це проблема саме України. Що на Заході? Як там все відбувається? От цікаво. Там просто дуже все це динамічно, і є можливість, умовно кажучи, провчитись 1-2 роки в одному вузі, потім в інший піти і знайти той напрямок, який допоможе знайти потім і роботу. У нас все це більш законсервовано, більш таки, ну, традиція така склалася. Чи варто стверджувати, що дійсно всіх беруть по блату, так би мовити, що можна влаштуватися тільки там через знайомих? Ні, тільки це залежить від випускника, від самого студента. Якщо він наполегливо вчиться, якщо він додатково вивчає матеріал, має можливість пройти якусь практичну підготовку, він влаштується і буде отримувати нормальну, достойну зарплату. Якщо він буде формально ходити на пари, то, звичайно, йому буде дуже складно працевлаштуватися без допомоги сторонніх осіб, батьків. Зараз яка найзатребуваніша професія, на ваш погляд? Можливо, є якась статистика, хто найбільше потрібен? Найбільше зараз потребують в нашій країні це спеціалісти в сфері будівництва, інженери і IT. IT все-таки, так, як і завжди, стають на першому плані. Чому технічні професії або от робітничі професії, вони не настільки популярні? Ну, дійсно, низька заробітна платня. Але ж не всім хочеться бути там IT-шниками. Дуже правильне питання, але є проблема в тому, що у мисленні випускників і студентів позитивне асоціюється економіст, юрист, фінансист, навіть якщо він отримає цей диплом і не буде мати можливість заробляти гроші собі або родині. А якщо він отримав би освіту інженерної спеціальності, він мав би можливість отримати набагато більше, ніж навіть середній економіст-юрист. І навіть кращих, ну, серйозних таких фахівців, випускників по юридичним і економічним наукам дуже складно знайти. Тому цей міф, що у нас дуже багато юристів високого класу, у нас є багато людей з дипломами юридичного факультету, але дуже мало фахівців саме з юристів, економістів. Ну, зрозуміло, що ж лишається тільки привітати всіх студентів зі святом і бажати, аби знайшли роботу таку, як прагнуть за тією професією, на яку вчаться. Я вам дякую, що прийшли. Дякую. Вас теж зі святом. Дякую. Нагадаю, гостем студії був Андрій Черних, координатор громадської ініціативи «Студентський захист». Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.